біль в попереку, біль, який віддає в сідницю, в стегно, по всій нозі, або простріл в спину, в ногу під час ходьби або нахилів. Допоможуть нам розслабити м'язи, покращити кровообіг в спині і запустити процес резорції, тобто природнього розсмоктування кили. Це дуже корисна вправа і вона допоможе нам розслабити всі м'язи вздовж хребта. Тому цей комплекс буде корисний як для людей, у котрих є просто біль попереку, і для людей, які хочуть відновити стан свого хребта при наявності кили. Ми ще краще з вами дотягнемо задню поверхню стегна, але вже в пасивному стані, за допомогою правильних вправ з кінезіотерапії, без пігулок та не потрібних операцій. Всім привіт! Ви на каналі «Здоровий рух», де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Космідарова Дар'я. І я провідний спеціаліст з центрів кінезіотерапії «Здоровий рух». І сьогодні я покажу вам дуже дієвий та корисний комплекс від болю в попереку. З якими скаргами ми найчастіше зустрічаємо пацієнтів на нашій консультації? Це біль в попереку, біль, який віддає в сідницю, в стегно, по всій нозі, або простріл в спину, в ногу під час ходьби або нахилів. Це все говорить не просто про проблеми м'язевого характеру в попереку, а ще й про можливу наявність кили. Тому цей комплекс буде корисний як для людей, у котрих є просто біль в попереку, і для людей, які хочуть відновити стан свого хребта при наявності кили. Друзі, важливо розуміти, що в домашніх умовах можна собі допомогти тільки профілактично. Якщо ви відчуваєте, що біль не зникає, збільшується або навіть гострим стає, то це привід звернутися до спеціалістів. В наших центрах ми допоможемо позбутися будь-яких проблем опорно-рухового апарату без пігулок та непотрібних операцій за допомогою правильних вправ з кінезіотерапії. Наші центри знаходяться в Києві, Ірпіні, Львові, у Вроцлаві, у Польщі, а також в Дубаї. Записуйтесь на консультацію, ми будемо раді вас бачити і завжди допоможемо. Зараз ми зробимо 5 вправ, які допоможуть нам розслабити м'язи, покращити кровообіг в спині і запустити процес резорції, тобто природнього розсмоктування кили. Беріть водичку і переходимо до вправ. Першою вправою у нас буде кішка-собака. Я думаю, що ви знаєте цю вправу, якщо слідкуєте за нашим каналом. Але це дуже корисна вправа, і вона допоможе нам розслабити всі м'язи вздовж хребта, тому дуже важливо виконувати її в повній амплітуді. Стаємо в вихідне положення, і перше, що ми робимо, прогинаємо поперек вниз і дивимось гарно вгору. Зробили вдих, і на видих максимально округлюємо спинку, підкручуємо таз і голову опускаємо максимально донизу. Прогнулись, вдих і якщо будете трошки відчувати дискомфорт, нічого страшного, згодом цей дискомфорт буде проходити. Максимальну амплітуду. Можна навіть відчути трішки напруження пресу. Вгору-вниз це один раз, і таких разів нам треба зробити від 15. Другою вправою ми розтягнемо з вами м'язи сідниці і грушеподібного м'язу. Це буде активна вправа. Тому поїхали! Стаємо ось таке вихідне положення. В даному випадку праву ногу заводимо вперед і гомілку розвертаємо трошки всередину, наче четвіркою. І спираючись на руки, позаду нога буде в нас на носочку, починаємо виконувати ось такі підсаджування з видихом.
Скоріш за все, якщо є дійсно проблема, великої амплітуди не буде. Але не турбуйтесь, згодом вона буде збільшуватись. І відчуваємо ось в цій зоні розтягнення. З кожним разом амплітуда повинна хоч потрошку, але збільшуватись. Можна десь на секундочку затриматись і вийти в вихідне положення, і знову. І краще виконувати на розтягнення і видих. Добре. І в кінці, якщо є така можливість, ми можемо лягти на ногу і просто полежати, розслабитись, щоб ще гарніше все розтягнулось. Десь 20 секунд буде достатньо. Це може бути упор на лікті або повністю розслаблюючи руки вперед. Виконуємо цю вправу від 20 до 25 разів і переходимо на іншу ногу. Для наступної вправи нам знадобиться ось така резиночка, її можна знайти в будь-якому спортивному магазині. І зараз ми будемо розтягувати з вами задню поверхню стегна. Люди, які відчувають біль по нозі, скоріш за все, будуть такий дискомфорт достатньо відчувати, але нічого страшного, все одно розтягуємось в тій амплітуді, якій дозволяє нога, і згодом ця проблема буде проходити. Поїхали! Лягаємо на спинку, закріпляємо резинку за стопу і починаємо підіймати вгору до тієї амплітуди, на яку пускає. Зверніть увагу, що стопа у мене тягнеться на себе. Необхідно виконати десь близько 20-30 разів таких. Якщо вам занадто складно це виконувати, ви можете трошки призігнути ногу. Це допоможе ще й краще контролювати поперек. І амплітуда вже збільшиться. І виконуємо те ж саме. Гарне розтягнення по задній поверхні стегна відчувається, можливо, по сінниці ще буде відчуватися, і по литковому м'язі. Виконуємо від 20 до 30 разів на кожну ногу. І четвертою вправою ми ще краще з вами дотягнемо задню поверхню стегна, але вже в пасивному стані. Поїхали! Сідаємо біля стіни і будемо робити опору однією ногою на стіну. Нога повинна бути максимально рівною. Друга нога у мене буде лягати вперед теж рівненькою, ось таким чином. І другу ногу ми вирівнюємо. І завдання просто так полежати і максимально намагатись стопу тягнути на себе. У вас може бути менша амплітуда або навпаки більша. Тобто ви повинні відчути гарне розтягнення. Якщо взагалі ніяк не виходить рівну ногу, да, отак нога залишається, рівну ногу ми не можемо зробити, то другу ногу ми згинаємо біля себе і це трішки збільшить вам амплітуду. І лежимо так, відпочиваємо. Спочатку на одну ногу, потім на іншу. Десь по 30 секунд буде достатньо, але стопу гарно тягнемо на себе. Відчувається гарне розтягнення по задній поверхні стегна, по литковому м'язу. І лежимо. Якщо стопа одразу на себе не йде, можна трошки такі покачуючі рухи робити на себе. Або просто зафіксуватися. Для п'ятої вправи нам так само необхідна буде резиночка
І стіна. Ми максимально близько сідаємо до стіни, чіпляємо резинку до за обидві ноги, за носочки і вирівнюємо ноги. Зробили собі натягнення і починаємо трошки, наче нахилятися вперед. Повинні гарно відчути натяжіння по задній поверхні стегна, по литковому м'язі і навіть попереку. І з кожним разом намагаєтесь збільшити амплітуду. Будемо так виконувати десь близько 30 разів. Цього буде достатньо. І з видихом, бо на видих буде легше розтягуватись. Добре, зробили 30 разів і на цьому буде достатньо. І так, ми зробили з вами комплекс, розтягнули гарно наші м'язи, покращили живлення. Я дуже сподіваюся, що ви стали себе набагато краще почувати. Поділіться в коментарях, як вам цей комплекс, чи все вийшло, ну і як ваше самопочуття. А також зберігайте його, щоб виконувати регулярно і діліться з друзями. Ставте нам вподобайки, якщо вам було корисне це відео. Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити ще більше корисних відео та вправ. До зустрічі! Ну, в мене дуже стегно боліло праве. І спина, грудний відділок. Я вже не міг не рухатися, нічого. Тобто в інтернеті побачили об'яву. Прийшли на консультацію, ну і почав займатися. Майже півроку я сюди ходжу. Спина в мене пройшла, можна сказати, повністю. Я її не відчуваю. І стегно теж я вже вільно хожу. Вільно рухаюсь. Можу пройти вже кілька кілометрів, так сказати, без болі. Ну і саме головне, що я вже почав ремонт робити у себе вдома. До цього я, ну, якби півчаса і все, мені треба було десь сісти, десь, ну таке. Мені, ви знаєте, все подобається, і персонал подобається, і як тут все поставлено. Ну все дуже гарно, все дуже хорошо. Дуже гарна дівчинка, така, внимательна. Ну, благодаря їй, може, я... І це саме, все оце пройшов. Якщо є болі в спині, в ногах, треба йти, займатися і виздоравлювати. Тому що це дуже і дуже допомагає. Я всім розказую. Ну, всі, знаєте, як у нас кажуть, поки не припече, ніхто не прийде. Ну, розказую. Всі збираються, але поки тільки збираються.